На календарі понеділок, 29 липня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Боротьба з вірусними гепатитами, профілактика захворювання. Поповнив ряди Небесного війська, провели героя. Відкрили капличку, духовний осередок. Президент Володимир Зеленський привітав воїнів Сил спеціальних операцій з їхнім професійним днем. Верховний головнокомандувач відвідав передовий командний пункт ССО Збройних сил України на Харківщині в районі Вовчанська. Президент вручив захисникам державні нагороди, зокрема двом із них присвоїв звання Герой України із врученням Золотої зірки. Крім того, 142-му навчальному тренувальному центру ССО президент присвоїв почесне найменування імені генерал-хорунжого Всеволода Змієнка. Зеленський подякував силам спеціальних операцій за службу на різних напрямках. Харківський напрямок – передовий командний пункт Сил спеціальних операцій Збройних сил України, район Вовчанська. Честь бути тут сьогодні і привітати наших воїнів ССО із професійним днем. Відзначити їх державними нагородами, зазначив президент. Брифінг присвятили Всесвітньому дню боротьби з вірусними гепатитами у прес-центрі Закарпатської ОВА. Це ще одна можливість привернути увагу до проблематики та нагадати про важливість профілактики. Закарпаття, згідно зі статистикою медиків, має високі показники поширення недуги і низькі показники вакцинації. Детальніше про ситуацію та її наслідки для населення у краї Ірина Ковальчук. Недостатнє охоплення тестуванням та лікуванням – найсерйозніша проблема боротьби з вірусними гепатитами, що необхідно ліквідувати до 2030 року для досягнення глобальних масштабах елімінації гепатиту. Вірусні гепатити мають досить довгий інкубаційний період. Людина може не здогадуватись, що вже є інфікованою, та поширювати збудника. Симптоми проявляються лише на пізніх стадіях захворювання. Існує безліч вірусних гепатитів. Але найбільш небезпечнішими з них є гепатит Б і С, якими щодня інфікується небагато, немало, майже 8 тисяч осіб. 90% людей навіть не знають, що хворіють на гепатит, ще й переносять інфекцію. 96% смертей в Україні внаслідок вірусних гепатитів, пов'язані з формами Б і С. Тому лікарі наполягають раз на рік протестуватися. Це безкоштовно можна зробити у рамках державної програми медичних гарантій у свого сімейного лікаря у будь-якій амбулаторії. Важлива і профілактика. Необхідно також пам'ятати про вакцинацію від гепатиту Б, яку проводять дітям ще у пологовому будинку, а потім у перший рік життя. За 6 місяців 2024 року у пологових відділеннях народилося 4144 дітей. З них лише 2286 отримали першу дозу вакцини. Це тільки 55%. А необхідно прийняти 3 дози вакцини. Наразі ними охоплено 40%. До 100 випадків вперше виявлених гострих та хронічних форм гепатитів щороку у краї. За 6 місяців 2024 року 16 випадків гострого гепатиту Б. Трохи нижче, ніж минулоріч. Серед них 3 дітей, які не щеплені. Вперше виявлених гепатитів С – 10 випадків минулоріч, 7 – одна дитина. Загалом 60 вперше виявлених хронічних гепатитів, усі серед дорослих – це менше на 18%, ніж минулого року. Серед хронічних гепатитів переважає гепатит С. Виявлено 39 випадків серед дорослих. Показник захворюваності 3,2 на 100 тисяч населення, і він збільшився на 15% порівняно з минулим роком, коли було 34 випадки. Кількість виявлених випадків хронічного гепатиту Б дещо зменшилася із минулим роком і становить 1,6 на 100 тисяч населення. Для Закарпаття найбільш характерні спалахи та підвищення сезонного рівня захворюваності саме гепатиту А або ж Боткіна. Гепатити А і Е мають фекально-оральний механізм передачі, типу як кишкові інфекції, і мають доброякісний перебіг. Вакцина від гепатиту А рекомендована, не входить до календаря щеплень. А от від гепатиту Б з більш складними і негативними наслідками для здоров'я вакцинація обов'язкова. Від гепатиту С вакцини не існує, тому кілька порад, аби уникнути хвороби. Пити кипячену воду, вживати якісні продукти харчування, не пити з відкритих джерел, використовувати для миття посуду овочів, фруктів, ягод, зелені, безпечну питну воду, сурово дотримуватись правил особистої гігієни, тобто користуватися засобами разового призначення, шприци, голки, крапельні системи, гінекологічні оглядові дзеркала, а також своїми засобами гігієни, також сугубо індивідуального призначення, зубні щітки, леза для гоління, контактні лінзи,
тощо. Робити косметологічні процедури в професійних салонах, завжди перевіряти умови стерилізації інструментів. І якщо є можливість користуватися одноразовими інструментами. Наразі на обліку у краю 1123 хворих на вірусні гепатити, з них половина з гепатитом С, третина з гепатитом Б. Специфічне лікування отримують 460 пацієнтів. За півроку 2024 року проліковано 132 хворих. За останні два роки кількість пролікованих збільшилася через потік ВПО та військових. З 2015 по 2024 рік специфічне лікування за кошти державного бюджету отримали 1439 хворих. Із них хронічні вірусні гепатити 905 хворих проліковано різними схемами. І, зокрема, хочу відмітити, що тільки у 2023 році було проліковано 330 хворих безкоштовно із вірусним гепатитом С. Якщо ми говоримо за вірусний гепатит Б, то проліковано 534 хворих різними схемами. Хочу сказати, що 5 із них було проліковано у 2023 році. 35 тисяч швидких тестів отримало Закарпаття. У всіх закладах можна протестуватись безкоштовно у сімейного лікаря. До того оголосили тиждень імунізації на Закарпатті. Будуть функціонувати пункти тестування. Можна скористатися нагодою і безкоштовно перевіритися заради своєї безпеки. Адреси локації можна дізнатися на офіційному сайті Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За даними Міністерства оборони України, темпи мобілізації значно зросли з початку року. Хоча конкретні цифри не розголошуються, відзначається, що 4-6 мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані, створюючи надійну базу для подальшої роботи. Про це повідомляє речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Речник Міноборони назвав складним процесом роботи над законопроєктом про демобілізацію. Він наголосив, що консультації щодо цього йдуть постійно, але багато що буде залежати від ситуації на фронті, темпів мобілізації, західної допомоги і того, чи будуть дотримуватися партнери дедлайну її постачання. Мобілізувати можуть і 18-річних, повідомляє Одеський ТЦК з посиланням на чинне законодавство. Чоловіки віком від 18 до 25 років зараховуються до категорії призовників. Проте є випадки, коли таких осіб можуть мобілізувати. Така ймовірність є, якщо військовозобов'язаний пройшов строкову службу у мирний час, закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру та отримав певну військово-облікову спеціальність. Визнаний ВЛК як непридатний до строкової служби у мирний час та придатний у воєнний час. Окрім того, хто мав статус обмежено придатний, залишаються військовозобов'язаними, навіть якщо їм менше, ніж 25 років. За відсутності актуальних даних можуть відправити на ВЛК. Каплицю на честь пророка Іллі днями освятили на Закарпатті. На території прикордонної служби дитячої святиню збудували небайдужі громадяни спільно з охоронцями рубежу, аби створити для бійців справжнє місце сили та духовного спокою. Освятив каплицю новообраний єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Теодор Мацапула спільно з капеланами та святими отцями міста Тячів. Більше про знаменну подію дивіться в наступному сюжеті. У відділі прикордонної служби Тячів Мукачівського загону днями урочисто відкрили каплицю на честь пророка Іллі. Освятив каплицю новообраний єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Теодор Мацапула спільно з капеланами та святими отцями міста. Ми розуміємо, що сьогодні наші кордони захищаються кров'ю наших воїнів. І прикордонні війська, які боронять нашу країну, вони потребують не тільки якогось інструктажу військового, вони також мають і свої духовні потреби. Тому саме для таких духовних потреб і була побудована ця капличка, де наші прикордонники можуть заходити і не тільки уповати на власні фізичні сили, на розумові сили, інтелектуальні, але також і використовувати свої духовні сили для того, щоб боронити нашу країну. Будівництво каплички на території військового містечка ініціював керівник відділу прикордонної служби Тячів Тимофій Колтик. Разом з благодійниками та небайдужими громадянами всього за 4 місяці вдалося звести справжнє місце сили для охоронців кордону. Сьогоднішній день він дуже важливий для нашого підрозділу, для наших військовослужбовців, працівників, які проходять службу у зв'язку з тим, що ми вже відкрили один Божий храм на відділенні інспекторів прикордонної служби Солотвіно, а зараз от сьогодні відкрили капличку на відділі прикордонної служби Тячів, щоб кожен військовослужбовець даного підрозділу, працівник, міг прийти, зайти в Божий храм, помолитися,
побути наодинці, поспілкуватися з Богом. Проєкт «Каплички» запозичили у колег з Солотвина та у короткі терміни його реалізували. Окрім самої будівлі, небайдужі громадяни провели облаштування благоустрою. У мене є друг, вони троє побудували таку один в один капличку в Солотвині. Я там подивився і возникла така в нас ідея побудувати таке в Тячеві тут. Капличку ми побудували досить швидко, бо були у нас майстри, які вже будували Солотвинську, проєкт був готовий. Але довго затягнулося, поки ми тут зробили благоустрій, тому що тут зросли дерева, старі дерева, треба було узгодити все з міською радою, ці дерева всі убрати, посадити, завести ґрунт тут, бо тут завезлося дуже багато землі, посадити якісь дерева. Сьогодні бійцям як ніколи потрібна не лише фізична, але й духовна підтримка, кажуть святі отці. Тому новозбудована капличка стане для прикордонників осередком для духовного збагачення та можливістю поспілкуватися з Богом. Це такий, таке місце, де військовослужбовець зможе собі прийти і сказати Богові то, що він не може сказати побратиму, то, що він не може сказати керівнику, зрештою, то, що не може сказати капелану. Це таке інтимне місце неба на землі. Це така гора Тавор, знаєте, на яку людина приходить і дивується, що все-таки є, існує якась та вища світла сила, яка утримує його тут при житті, яка провадить його, яка йому допомагає. Тому такі каплиці потрібні. Освячена в честь пророка Іллі буде отим центром духовності, буде тою можливістю кожному військовому, який виконує свої обов'язки тут, несучи службу на кордоні, прийти, помолитися, поспілкуватися з Богом, знайти свої відносини особисті. Адже ми розуміємо, що молитва – це є наша розмова з Богом. Серед бійців чимало учасників бойових дій, тих, хто пройшов пекло війни. Тому у новозбудованій капличці захисники та захисниці матимуть можливість лікувати душевні рани. Прикордонники не перевірятимуть у військовозобов'язаних жінок оновлення даних. Вони мають право перетину кордону. Демченко нагадав, що для чоловіків, які мають право на виїзд за кордон, обов'язковим є наявність військового квитка. Щодо категорії жінок, то вкотре зазначу, що обмеження на кордоні стосується тільки чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60 років. Інші категорії – жінки, юнаки – вони не обмежені в праві перетину кордону, сказав він. На уточнююче запитання, чи не перевірятимуть у жінок оновлення даних в ТЦК, Демченко відповів. Саме так, якщо будуть обмеження щодо інших категорій громадян, то обов'язково Державна прикордонна служба про це зазначить. Демографічний прогноз до 2035-го. Незначне зростання населення та можлива трудова міграція в Україну. За прогнозами, населення країни до 2035 року збільшиться з 34,9 до 35,3 мільйонів осіб. Але зміни в демографічній структурі можуть призвести до необхідності залучення трудових мігрантів для подолання кадрового дефіциту в країні. 27-28 липня у Хусті пройшов всеукраїнський турнір з пляжного волейболу серед чоловічих та жіночих дорослих команд. Усього в заході взяло участь більше 30 команд майже з усіх областей України. Під час турніру проходив збір на потреби військових, а саме на дрони. Для присутніх організували цікаву та насичену програму. Більше про спортивні вихідні у Хусті розкажуть мої колеги. Спекотна погода, палючий пісок та справжнє спортивне свято зібрали цими вихідними хустян на важливу подію. Саме 27-28 липня тут пройшов всеукраїнський благодійний турнір серед чоловічих та жіночих дорослих команд із пляжного волейболу під патріотичною назвою «Крила перемоги». Захід у Хусті провели вже вдруге. Це змагання, які проходять по всій Україні, регіонально, точково, в Києві, в Одесі, в Хмельницькому. І в минулому році вперше такі змагання були проведені і в місті Хуст. Оскільки ми побачили, що це сподобалося хустянам і гостям міста, то вирішили, що треба це проводити традиційно, так як і в інших містах. Тобто це вже другий турнір, який проводиться у місті Хуст. В цьому році цей турнір набув неабиякої популярності, і в нас з'явилось 37 команд. Здебільшого, звісно, це Закарпаття, це Львівщина, Івано-Франківщина, Західна Україна, але в нас є команди зі Східної України, з Харкова, Запоріжжя представлено в нас, і інші регіони. Вікова група дуже широка, від юнаків
16-15 років до вже більш сформованих гравців, які все життя присвятили цьому прекрасному виду спорту. Турнір переріс у справжнє спортивне свято, адже для присутніх організували цікаву програму. Першого дня під час змагань між жіночими командами на гостей заходу чекали виступи відомих закарпатців. Для дітей організували майстер-класи та воркшопи, а вже наступного дня спостерігали за грою чоловіків. Також готували та їли смачний богреч та, головне, взяли участь у благодійному аукціоні. Є в нас цікаві лоти картини. Є в нас талановита молода художниця, невідома в світі, але сподіваємось на те, що її ім'я буде звучати, бо одна з її картин уже сьогодні у Римі, у Папи Римського, у Ватикані. Є в нас ручної роботи аксесуари жіночі. Шпальта подарувала нам на попередній захід, який ми проводили, хустку. І лишилася в нас хустка якраз до теми Хущини, нарцисове поле зображено. Книжка Євгенія Клопотенка, який нам теж подарував книжку особисто з автографом. І книжка Юрія Гудименка, тобто на різні смаки. Назва турніру «Крила перемоги» обрана не випадково, адже подія має благодійний характер. І всі зібрані кошти буде спрямовано на виготовлення армії дронів спецпідрозділу «Крила» за підтримки Головного управління розвідки Міністерства оборони України. 2014 року, після першого вторгнення в Україну, компанія «Старлайф» і благодійний фонд «Старлайф», ми почали займатися як допомогою постраждалим сім'ям, тимчасово переселеним, громадянам, а також почали допомагати активно Збройним силам України. Коли відбулось повномасштабне таке вторгнення, так, ми переключили трішечки на інакший формат співпраці, тому що було прийнято рішення не просто кудись якось точково допомагати, а був створений спецпідрозділ «Крила» під керівництвом ГУР МОУ України пана Буданова. І фактично за цей період, вже майже третій рік, ми повністю фінансуємо спецпідрозділ «Крила». Долучилася до підтримки заходу і Хустська міська рада. Я дуже вдячний організаторам. Без цих хлопців, які організували цей турнір, вже вдруге не відбулося цього свята. І ми б не мали стільки гостей. Це тільки гості не тільки на площадці волейбольній, пляжній. Гості – це в готелі, це в кафе, це бізнес, це туристична інфраструктура працює сьогодні. І для нас це дуже важливо, що ми нас впізнають, про нашу громаду знають. І саме головне, що завдячуючи Збройним силам України це відбувається, і це на підтримку наших військових відбувається. Звичайно. По секрету Василь Губаль розповів, що й для себе тут знайшов цікавий лот. Я обов'язково куплю, і він буде знаходитися у мене в кабінеті, поки я там є. І я знаю багато моїх друзів-депутатів, які сьогодні будуть тут. Теж саме хочуть поприймати участь у аукціоні. До слова, найдорожче вдалося продати розписаний художником тубус від снаряду за 10 тисяч гривень. Загалом за два дні турніру вдалося зібрати більше 120 тисяч гривень. Щодо результатів турніру, то перше місце серед чоловіків за командою із Чернівців. Друге забрали спортсмени з Ужгородського району. Третє місце посіли волейболісти із самого Ужгорода. Щодо жінок, першість розділили спортсменки з Києва та Львова, друге місце – команда з Харкова та Ужгорода, та бронзу здобули дівчата із Хмельницького. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом зґвалтування 42-річної жінки з інвалідністю неповнолітніми у селі Теребля Тячівського району. Саме зґвалтування сталося ще 17 липня, але в ЗМІ ситуація потрапила тільки зараз. Журналіст Віталій Глагола пише, що до злочину причетні двоє 14-річних місцевих жителів. Злочин викликав резонанс у районі, більшість слідчих дій завершено. Найближчим часом неповнолітні повідомлять про підозру. Жінка має проблеми зі слухом, тому з перекладачем проведення всіх необхідних процедур займає трохи більше часу, заявила Анна Дан. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування, вчинене групою осіб або зґвалтування неповнолітньої особи». Служба безпеки затримала ще 6 громадян України, які поширювали заклики на підтримку війни РФ проти нашої держави та виправдовували воєнні злочини рашистів.
У Києві правоохоронці затримали псевдоексперта, який активно підтримував збройну агресію РФ на власній сторінці у Фейсбук. У ході розслідування було встановлено, що фігурант має російський паспорт та є автором декількох прокремлівських видань, які були підпільно надруковані за гроші з Москви до повномасштабного вторгнення РФ, йдеться у повідомленні. У цих псевдонаукових працях автор фальсифікує історичні факти становлення та розвитку української державності на користь РФ. Також фігурант використовував у книгах тези кремлівської пропаганди, в яких виправдовує захоплення частини території України. На Закарпатті правоохоронці викрили переселенку з тимчасово окупованого міста Голубівка на Луганщині, яка вихваляла Путіна та героїзувала кадирівців. Ще один фігурант – мешканець Берегівського району, який на своїй сторінці у Фейсбук розповсюджував заклики до однієї з національних громад регіону – підтримати збройну агресію РФ. А на Житомирщині СБУ викрило одразу трьох ворожих агітаторів. Один з них влаштовував штучні конфлікти з представниками ТЦК. Ще один – водій місцевого таксі, який під час поїздок нав'язував пасажирам кремлівські фейки щодо війни проти України. Інша фігурантка в однокласниках закликала молитися за Путіна. Ініційовані Службою безпеки експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності ворожих поплічників. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Тривають розслідування. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми. Востаннє на рідній землі Мукачево зустріло свого героя – Івана Чорного. Захисник, що мужньо боронив свою державу під час війни, героїчно загинув на полі бою у віці 45 років. Попрощатися з загиблим воїном прийшли небайдужі мукачевці, рідні, близькі, друзі та побратими. Віддали останню шану нашому захиснику і мої колеги. 27 липня у Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері у Мукачеві провели в останню путь героя Івана Чорного. Солдат Чорний Іван Васильович народився 15 серпня 1978 року. Служив у військовій частині А-41-23. Мав велику дружню родину, прожив гідне цивільне життя та як справжній чоловік у час війни став на захист держави, своїх рідних та близьких людей. На жаль, на полі бою воїн героїчно загинув 18 липня 2024 року у віці 45 років, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Ну, ми знаємо, дорогі браті і сестри, що є одна правда. Правда – це Бог дав живу душу. І та душа переходить в інше життя. Життя вічне, життя з Богом. Сьогодні ми багато раз чули, що ті люди, які сьогодні боронять нашу землю, вони називаються героями. Вони дійсно герої, тому що ні дня, ні ночі не мають. Вони під ворожими пулями, під ворожими гарматами зберігають наш спокій, зберігають наші кордони нашої рідної української землі, яка багата на все. Цього дня рідні, близькі, друзі, знайомі та побратими попрощалися із справжнім патріотом, захисником своєї держави. Герої не вмирають, вони поповнюють ряди небесного війська і вічно живуть у пам'яті тих, хто їх любив. Вічна пам'ять, шана та доземний уклін. На пункті пропуску Тиса прикордонники Чапського загону викрили 24-річну громадянку Індії, яка намагалася перетнути кордон з підробленою посвідкою на тимчасове проживання в Україні. Під час паспортного контролю дівчина надала свій закордонний паспорт разом із посвідкою, яка викликала підозру у прикордонників. Поглиблена перевірка підтвердила, що документ є фальшивим. Іноземка зізналася, що самостійно сфальшувала посвідку після завершення навчання в одному з вишів Полтавщини. Оригінальну посвідку було скасовано, але замість повернення документа до адміністрації навчального закладу, вона зробила ксерокопію та роздрукувала її. Дівчина вирішила залишитися в Україні ще певний час і при виїзді використала підробку. У діях іноземки вбачають ознаки кримінального правопорушення. Про цей випадок було повідомлено Національну поліцію. Після завершення першочергових заходів дівчину у супроводі слідчо-оперативної групи доправили до відділку поліції. Закарпатські митники не допустили вивезення з України старовинних святих реліквій, прихованих в особистих речах громадян. У першому випадку житель Херсона, рухаючись у бік Словацької республіки на автомобілі «Шкода Октавія», під час проходження митного контролю обрав зелений коридор. Ще й усно повідомив про відсутність у нього предметів, що підлягають обов'язковому декларуванню або обмежені до переміщення. Втім, ретельна перевірка валізи з особистими речами вказала на приховану від митників старовинну ікону. Реліквію Господь Вседержитель датовано другою половиною 19
19 століття. Водій планував тишком-нишком перевезти загорнутою в чоловічих штанах, що знаходились у валізі. В іншому випадку до незаконного переміщення через українсько-словацький кордон старовинної ікони вдалася жителька Черкащини, підсівши в авто до іноземця в якості пасажирки. Ретельно перевіривши багажний відсік, інспектори-пошуківці натрапили на старовинну ікону. Пресвята Богородиця в червоному з немовлям, приховану під особисті речі жінки. До слова, обидві реліквії зображені на дерев'яному покритті і виконані унікальною іконописною технікою. Відносно громадян України складено протоколи про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Святині вилучено та передано фахівцям для проведення експертизи щодо можливої їх належності до культурної чи історичної цінності. З нагоди відкриття 33-х літніх Олімпійських ігор в Ужгороді організували заходи. З ініціативи Закарпатської ОВА 26 липня на площі Народній урочисто підняли прапор Національного олімпійського комітету, якому передувала спортивна руханка. До заходу долучилися спортсмени краю та небайдужі до здорового способу життя закарпатці. Як все було, дивіться в сюжеті. Прапор Національного олімпійського комітету урочисто підняли в самому серці Ужгорода на площі Народній. Українські спортсмени взяли участь у церемонії відкриття Олімпіади 2024 в Парижі, а в Ужгороді одночасно із запаленням олімпійського вогню у Франції організували з цієї нагоди урочистості. Їздом на Олімпіаду до Парижу честь підняти прапор мала національна збірна України з художньої гімнастики. Звичайно, дуже мало днів залишилось до нашого виїзду на Олімпійські ігри. І це дуже приємно, що нас теж запросили підняти олімпійський прапор. Я мала можливість нести олімпійський вогонь в Марселі в травні. І тому для мене такі речі є дуже важливі і вони надихають. З вітальним словом виступила очільниця Департаменту освіти, науки, молоді та спорту ОВА краю. Мар'яна Маруцниць вручила олімпійським спортсменкам сувеніри, що нагадуватимуть Закарпаття. Вручаємо їм сувеніри, які вони повезуть з собою в Францію. Перед підняттям прапору просто неба зібралися юні спортсмени на руханку. У такий спосіб підтримують старших колег по цеху, які представлятимуть Україну на Олімпійських іграх. Займаюся водним поло вже 3 роки. І дуже сильно бажаю попасти на Олімпійські ігри. Олімпійські ігри – це мрія кожного спортсмена. Щоб попасти на Олімпійські ігри, треба дуже сильно старатися і багато тренуватися. Зараз з нашої команди «Динамо» поїхали 2 фехтувальники на Олімпійські ігри. Я ними дуже пишаюся і бажаю стати такими, як вони. І бажаю їм успіху. Цьогоріч участь в Олімпіаді братимуть і закарпатські атлети. Буде представлено близько 140 спортсменів національної збірної з 26 видів спорту. А чим є, що тішить, що в складі національної збірної приходить найкращі фехтувальниці закарпатської школи фехтування, вихованки відомого тренера Петруса Дмитра, це Дар'я і Влада Харькова і Дар'я Варфоломієва. 10714 атлетів із 206 країн світу змагатимуться в Парижі з 26 липня до 11 серпня за медалі з 32 видів спорту. Це 33-ті Олімпійські ігри. Вся Україна вболіває за успіхи наших спортсменів. У селі Порошково Ужгородського району сталася пожежа, внаслідок якої травмувався 33-річний чоловік. Чоловік виявив загорання на горищі свого будинку, де зберігалося сіно. Полум'я швидко поширювалося, тому він негайно розбудив свою матір та інших мешканців оселі, після чого почав самотужки боротися з вогнем до прибуття пожежників. Під час спроб загасити полум'я чоловік отримав термічні опіки обох рук. Фахівці бригади екстреної медичної допомоги прибули на місце та надали необхідну допомогу постраждалому. Рани були оброблені, але від подальшої госпіталізації чоловік відмовився. Тим часом рятувальники з Перечина протягом 4 годин повністю ліквідували пожежу. Вогонь знищив покрівлю та перекриття будинку на площі 120 квадратних метрів, а також речі домашнього вжитку. Причини пожежі та розмір завданих збитків наразі встановлюються. Ужгородська фехтувальниця Влада Харькова дебютувала на Олімпіаді 2024 в Парижі з високим результатом. Про це повідомив голова ОВА Віктор Микита. У надважких сутичках з найкращими шпажистками планети Влада здобула високе 7-е місце. Це найкращий результат серед українок. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!
Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі короткий випуск програми «Час». У студії для вас працює Дарина Шафар. За даними Міністерства оборони України, темпи мобілізації значно зросли з початку року. Хоча конкретні цифри не розголошуються, відзначається, що 4-6 мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані, створюючи надійну базу для подальшої роботи. Про це повідомляє речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Речник Міноборони назвав складним процесом роботи над законопроєктом про демобілізацію. Він наголосив, що консультації щодо цього йдуть постійно, але багато що буде залежати від ситуації на фронті, темпів мобілізації, західної допомоги і того, чи будуть дотримуватися партнери дедлайну її постачання. Мобілізувати можуть і 18-річних, повідомляє Одеський ТЦК з посиланням на чинне законодавство. Чоловіки віком від 18 до 25 років зараховуються до категорії призовників. Проте є випадки, коли таких осіб можуть мобілізувати. Така ймовірність є, якщо військовозобов'язаний пройшов строкову службу у мирний час, закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру та отримав певну військово-облікову спеціальність. Визнаний ВЛК як непридатний до строкової служби у мирний час та придатний у воєнний час. Окрім того, хто мав статус обмежено придатний, залишаються військовозобов'язаними, навіть якщо їм менше, ніж 25 років. За відсутності актуальних даних можуть відправити на ВЛК. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом зґвалтування 42-річної жінки з інвалідністю неповнолітніми у селі Теребля Тячівського району. Саме зґвалтування сталося ще 17 липня, але в ЗМІ ситуація потрапила тільки зараз. Журналіст Віталій Глагола пише, що до злочину причетні двоє 14-річних місцевих жителів. Злочин викликав резонанс у районі, більшість слідчих дій завершено. Найближчим часом неповнолітні повідомлять про підозру. Жінка має проблеми зі слухом, тому з перекладачем проведення всіх необхідних процедур займає трохи більше часу, заявила Анна Дан. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування, вчинене групою осіб або зґвалтування неповнолітньої особи». На пункті пропуску Тиса прикордонники Чапського загону викрили 24-річну громадянку Індії, яка намагалася перетнути кордон з підробленою посвідкою на тимчасове проживання в Україні. Під час паспортного контролю дівчина надала свій закордонний паспорт разом із посвідкою, яка викликала підозру у прикордонників. Поглиблена перевірка підтвердила, що документ є фальшивим. Іноземка зізналася, що самостійно сфальшувала посвідку після завершення навчання в одному з вишів Полтавщини. Оригінальну посвідку було скасовано, але замість повернення документа до адміністрації навчального закладу, вона зробила ксерокопію та роздрукувала її. Дівчина вирішила залишитися в Україні ще певний час і при виїзді використала підробку. У діях іноземки вбачають ознаки кримінального правопорушення. Про цей випадок було повідомлено Національну поліцію. Після завершення першочергових заходів дівчину у супроводі слідчо-оперативної групи доправили до відділку поліції. Демографічний прогноз до 2035-го. Незначне зростання населення та можлива трудова міграція в Україну. За прогнозами, населення країни до 2035 року збільшиться з 34,9 до 35,3 мільйонів осіб. Але зміни в демографічній структурі можуть призвести до необхідності залучення трудових мігрантів для подолання кадрового дефіциту в країні. Ужгородська фехтувальниця Влада Харкова дебютувала на Олімпіаді 2024 в Парижі з високим результатом. Про це повідомив голова ОВА Віктор Микита. У надважких сутичках з найкращими шпажистками планети Влада здобула високе 7-е місце. Це найкращий результат серед українок. Таким повідомленням закінчую інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працювала Дарина Шафар. Більше актуальної інформації дивіться у наступних випусках новин. Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Для вас працює Дарина Шафар. Далі коротко про найголовніші події світу. У Латвії через буревій, що пройшов у неділю ввечері та в понеділок вранці, на значній території країни повалено дерева, обірвано дроти та затоплено вулиці. У центральних районах Латвії випав рекордний обсяг опадів. Без електрики залишилися близько 30 тисяч клієнтів. Рятувальники отримали близько 600 викликів. Найчастіше їм доводилося розчищати від повалених дерев і гілок проїжджі частини доріг. Перекрито або обмежено рух на кількох шосе, порушено рух поїздів і літаків.
У Північній Каліфорнії продовжують боротися з лісовою пожежею, яка за останні 24 години збільшилася більше, ніж удвічі. Випало на 1416 квадратних кілометрів, знищено 134 будівлі з моменту займання в середу, коли чоловік зіштовхнув палаючу машину в яр у місті Чіко, а потім втік. Пожежу локалізовано на 10%. Майже 2,5 тисячі пожежників боролися з полум'ям за допомогою 16 гелікоптерів. На півдні Каліфорнії пожежа в національному лісі Секвоя охопила громаду Гавіла. Менш ніж за три дні вигоріло понад 124 квадратних кілометри. 250 осіб було евакуйовано. Рух транспорту був заблокований на багато кілометрів вздовж головної магістралі, що з'єднує Лос-Анджелес і Лас-Вегас. У місті Мехеденці на заході Румунії стався шокуючий інцидент. 14-річний хлопець вчинив підпал будівлі місцевої школи. Правоохоронці встановили, що причиною такого вчинку став конфлікт з батьками, які нещодавно повернулися з Франції. На місці пожежі слідчі виявили 14-річного хлопця з запальничкою та легкозаймистими речовинами. Під час допиту він зізнався, що вдався до підпалу, аби привернути увагу батьків, які, на його думку, знехтували ним. Наразі хлопець госпіталізований до медичного закладу, де проходить психіатричну експертизу. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, якщо буде визнано осудним. Сьогодні розпочнеться третій змагальний день на Олімпіаді 2024. Він буде одним з найнасиченіших. Одразу 25 українців вийдуть на старт, 12 з них будуть у боротьбі за медалі. Серед спортсменів, що виступлять у цей змагальний день, лідери та медалісти збірної України на попередніх олімпіадах, а також команда спортивних гімнастів, що в складі збірної України боротимуться за медалі в багатоборстві. Після двох змагальних днів на перше місце медального заліку вийшла Японія, випередивши Австралію. На цьому у мене все. Дякую за увагу в студії. Для вас працювала Дарина Шафер. Залишайтеся з телеканалом М-Студіо. На все добре!